Вітаю вас, мої дорогенькі. Що з ним твориться через вас? Що з ним відбувається через вас? Ви винуваті в цьому. Що з ним відбувається? Подумай про нього, назви його ім'я. Прошепочи або скажи вголос. Тепер своє. І що в нього твориться через вас? Такі, я просто відчуваю, щось було, і він зараз наче заспокоївся, і заспокоївся так, притих. Що в нього твориться через вас? Притих, наче до стрибку готується, готує себе до стрибку якогось. Що це? Що передувало цьому? Дівчата, тут у чоловіка дуже сильний до вас потяг просто. Неймовірно сильний потяг, фізичний, саме фізичний потяг. Я тут бачу чоловіка, який нарешті заспокоївся. Отак, нарешті заспокоївся, але готовий до ще одного стрибку в ваш бік. Що з ним твориться через вас? Він думає про якусь можливість з вами сконтактувати і якось до вас підійти. Але хоче підійти повністю озброєним з голови до ніг, щоб мати якусь міцну, тверду основу, щоб ви розуміли, що він такий достойний екземпляр. Що йому є що дати, що він хоче похизувати, наприклад, перед вами чимось. Давайте цей ряд я би продовжила. Що твориться через вас? Але він, я бачу, зараз, знаєте як, пережовує, опрацьовує щось. Тобто він щось дізнався про вас і зараз опрацьовує якусь інформацію. Щось дізнався. І готовий, до речі, до цього ривку, про який я говорю. Тобто це ривок, щоб випробувати вас. Що з ним зараз відбувається? Чоловік закоханий, його підвісило так, що аж до неба, бачиш, не знає, як на той світ дивитися, якщо все в перевернутому вигляді. Ти тримаєш його на відстані і не даєш змоги побачити правильно цей світ. А ти начебто і не хоче зустрічі, хоче поговорити з тобою, але ти начебто нічого не робила, а дах знесла йому, я бачу. Що через тебе робиться? Ого, да тут коханням запахло. Тут взагалі чоловік через цей знесений дах розуміє, що він вляпався. Сонце. Що з ним робиться? Ой, тут взагалі він знайшов якусь ідею. Зараз він щось продумав, якийсь план і якийсь напрям для себе обрав. І що там? Готується, до чогось готується. Можливо, пише для своєї імператриці. Що, ну, там якийсь план. Якийсь в нього є. Причому той план, який він зараз вже втілює в життя. Вже робить. Хоче, щоб ти побачила щось більше, ніж те, що він раніше тобі давав. Тобі не говорить про це поки що. Імператор виходить. Тут пара виходить. Ой, кубковий король, кубкова королева. Все буквально за декілька карт нам говорять, що цей імператор дійсно в тебе закоханий. Є почуття, нікуди не ділися, але бачиш, воно все рівно йде мова про
Про такий період складний в його житті, як не дивно. Про те, що самітником він був, самітником, напевно, ще залишився. Потрібно для цього самітника ще якийсь період такий, який зніме цю маску одинака, але його беруть сумніви. Знаєте, тут взагалі якась пучина його затягує далеко-далеко вниз. Що з ним твориться через вас? Дівчата, він розуміє, що зараз приміряється взагалі до того, що ти являєш собою. Тобто він тебе на зуб хоче спробувати, і тим паче це людина, яка вміє контролювати свої емоції. Але я бачу, що він з тобою не зовсім їх може не сконтролювати. Він може просто прийти, гримнути або за собою так закрити двері, що ти здригнешся. Тут говориться про те, що він готовий, а через те, що складний до вас, до вашого серця шлях, просто-напросто закрити двері. Тебе дуже складно витягнути, він каже. І каже, я закрию двері за собою так голосно, що аж вуха позакладає. І тоді це моя перемога. Король мечів. Можливо, згадую цей момент, тому що... Але бачиш як, тут після того, як він розізлився, він приходить знову. І тут я бачу циклічність. Якщо буде таке ще раз, це буде знову повторення. Тобто це людина, яка повертається після того, як гримнула дверима. Напевно, це якийсь в нього... Дивись, кінець. Це якийсь в нього, як це? Заякоріння, коли ми психологічно ставимо якор. Тобто він сам собі стукнув дверима і сам собі вернувся до тебе. Так, бачиш, після того, як щось там типу закінчилося, все, він знову шлях до тебе прокладає і йде білий прапор несе. Здаюсь. Треба вирішити питання і будемо вирішувати щось. Так, дивися, коли він з тобою захоче поговорити, він захоче буквально, як, не просто дати тобі висловитися, ні. Він, типу, я все знаю, я правий, і побільше, тут більш за все те, що він хоче отримати більше, ніж вкладається. Тобто він намагатиметься завершити в свою пользу, на свою користь. І причому я бачу, що тобі радять не брати на себе близько до серця, близько до душі те, що буде творитися. Я бачу, що він спілкується з кимось щодо тебе. Йому хтось там щось радить. Або, напевно, просто прислуховується до того, як взагалі ведуть себе люди, щось слухає. Зараз. Він думає так, коли буде розмова, там, де буде тихо, я зроблю так, щоб вона загорілася, типу, бажанням, і потім зроблю праведний суд. Тобто тут чоловік реально хоче якось вам щось довести. Давайте так, щось довести хоче і бачу, якусь пастку готує. Він надіється на те, що він буде спокійний, але я бачу, що він дуже неспокійний. Щось сьогодні у нас чоловік чи чоловіки сильно емоціонують. Був вже розклад, так, ми дивилися буквально до цього. А тепер поради для тебе. Поради для тебе в цій ситуації.
порада для тебе взагалі від зараз. Бути легшою, тихенько, спокійно. Бачите, вона тут, маг. Знає, в тебе всі ресурси на руках, ти сама як маг, ти можеш так цю ситуацію зманіпулювати, як тільки захочеш. Але маг, він все рівно, працює над цим. Тобто він не полишає ні секунди, ні хвилини, не відводить очей від погляду з тим, з ким розмовляє. А тут дивись, що тобі, поки будеш маніпулювати, вона наливає розслабляючи їх, бачиш? Дивись, ти можеш просто вести себе так легко, спокійно, начебто наливаєш вина. Так, поради. Накинь вуаль. Вуаль. Спокою. Тут про мудрість говорять, по-перше. Про те, що ти начебто знаєш більше, ніж він, і він до тебе буде прислухатися. Тобто тут як порада від мудрої жінки, але це дійсно як не як вказівка якась, так? Не як реальна порада, а щось таке, коли ти щось таке мудре скажеш, і він це зрозуміє такий. Нічого собі, думаю. Так, окей, правильно. Це його треба спрямовувати в правильне русло, щоб він заспокоївся і зрозумів, що від нього потрібно. Бо в нього вже дах криє від того, що він просто не розуміє, як з тобою бути. Бачиш? Тому, якщо буде якась така ситуація, коли дійсно потрібно буде переговорити з чоловіком, що ж, ти знаєш, як себе вести. Дівчата, ось така сьогодні, хлопці, картинка вийшла. Знаю, що тебе дійсно бажають, і в тебе є витримка і сила духу, в принципі, так змоделювати ситуацію з цим чоловіком, що тільки ти так вмієш. Щоб самі стосунки пішли по тому шляху, який тобі потрібен. Ось, я для цього буду робити все. Ну що, тепер точно дякую. Дякую за твою присутність тут. Дякую за лайки, за коментарі. Такі шикарні коментарі пиши. Мені цікаво читати. І саме трансформація. Наприклад, було, стало. Це взагалі просто це історії такі, що заводять не просто мене для того, щоб я працювала для тебе більше і більше, а ще чоловіки і жінки, які читають ці коментарі тут на цьому каналі і хочуть також мати уявлення про те, як можна змінити ситуацію. Дякую за те, що ви один з одним переписуєтесь навіть тут в чаті YouTube. Це теж, я просто бачу, що є зацікавленість дуже серйозна і тому працюю для вас ще більше. Дякую за фінансову підтримку. Це дуже тішить те, що моя робота потрібна. Ось так. До побачення. Па-па.